В ефірі «НТА спорту» я вас вітаю. І розпочинаємо із футболу. Карпати перемагають, але це не допомагає зеленобілим залишити зону ризику. У 32-му турі прем'єр-ліги «Леви» на виїзді здолали київський «Арсенал» з рахунком 3-1. Хоча розпочався поєдинок для підопічних Олександра Чижевського не надто вдало, вже на четвертій хвилині Олександр Ковпак відкрив рахунок. Згодом «Леви» завдяки голу Андрія Нестерова відновили паритет, а на екваторі першого тайму забив Сергій М'якушко. І рахунок став 2-1. Ще до перерви Денис Мірошниченко загнав в сітку воріт «Арсеналу» третій м'яч – 3-1. Однак кияни таки змогли скоротити відрив. Щоправда, на 92-й хвилині. У підсумку – 3-2 перемога зелено-білих. Але не все залежало від «Карпат». «Левам», аби гарантувати собі місце в елітному дивізіоні у наступному сезоні, потрібно було сподіватися на поразку «Олімпіка». Втім, донечани розписали нічию із полтавською «Ворсквою» 2-2. Відтак вже 4 червня «Карпати» зіграють перший перехідний матч із Луцькою Волинню Андрія Тлумака. За океан по нагороди львівські фехтувальники на візках привезли із етапу Кубка світу, який відбувся із Бразилії, 4 медалі. Це Андрій Демчук та Наталія Морквич. Нам вдалося поспілкуватися з Андрієм після його повернення додому. Що ж він нам розповів про турнір, дивимося далі. Із запального Сан-Паулу до рідного Львова. Андрій Демчук лише день тому повернувся із етапу Кубка світу в Бразилії. До слова, саме там фехтувальник у 2016-му виборов золото Паралімпіади. Отож цю країну чоловік впевнено може назвати фартовою. Дуже шкодую, що наступна Паралімпіада в Японії, так. Але не можна, напевно, двічі ще й на одному континенті, це нереально. Так. Ну, але нічого, прийдеться Японію зробити фартовішою. Змагання за океаном для Андрія – одні з найважчих, адже потрібно адаптовуватися до зміни часових поясів. Тим не менше, поїздка вдалася. У перший день спортсмен змагався у своєму коронному виді – фехтуванні на шаблях. Я трішки хвилювався, тому що два етапи Кубка світу, які були в Азії, я дуже досить невдало виступив, я не потрапляв у вісімку. За вихід у четвірку Демчук змагався з незручним суперником – росіянином Віктором Дроновим, якого, втім, пройшов із впевненим рахунком 15-3. А ось в півфіналі Андрій фехтував із британцем Джілівером. Його до поїздки у Сан-Паулу Андрій ще жодного разу не перемагав. Він такий досить гнучкий, досить сильний, досить потужний. І, в принципі, мені вдалося цього разу все-таки в нього перемогти. І я дуже якраз цьому тішуся, тобто не так, може, самому результату, як тому, що я десь знайшов до нього підхід. У фіналі бразильська історія повторюється. Андрій вийшов на бій з Річардом Освадом з Угорщини, якого переміг у золотому поєдинку Паралімпіади у Ріо. По ходу сутички львів'янин вів у рахунку 8-2, однак по перерві емоції взяли гору і угорець реваншував. Це десь трішки такий психологічний момент. Але, можливо, добре, що він трапився зараз. І, можливо, добре, що він трапився в фіналі. Тому що все рівно срібла медаль, я дуже її тішусь. Але, ну, скажімо так, золото було майже в кишені. Але, скажу ще, що це не те золото, яке я хочу мати в кишені. Другий день – рапіра, яка зазвичай дається Андрію важче. Однак цього разу Демчуку вдалося привезти додому медаль. Спершу львів'янин пройшов Річарда Освата та поляка Даріуша Пендера з ідентичними рахунками 15-13. І уже в півфіналі поступився. Потім вже в півфіналі, на жаль, я програв. Але в цій бронзі я тішуся, ну, напевно, якби тішився шабельному золоту. Я тішусь, бо дві медалі для мене – це дуже рідкість, і я вже декілька років не брав двох медалей на двох своїх видах. Це, ну, для мене це високий результат. Вдалою мандрівка до Бразилії видалася і ще для двох львівських фехтувальників. Наталія Морквич здобула бронзу на рапірі, а у змаганні шаблістів мінімально поступилася харків'янці Євгенії Бреус. Як завжди, в них рівний бій, і тут перемагає просто та, хто нанесе 15-й укол. Антон Дацько потрапив у вісімку у двох видах – шпазі та рапірі, та додав балів до свого рейтингу. В Антона, на жаль, трапилася ще при виїзді з України трішки проблема зі здоров'ям, і він, в принципі, взагалі фехтував на таких морально-вольових. У нього постійно була температура під 38, і десь так трохи ризикували тренера, але на ранок в нього спадала температура, і, в принципі, ну, очки дуже необхідні. Далі на фехтувальників чекає етап Кубка світу у Варшаві, який відбудеться через півтора місяці. А найважливішим стартом у боротьбі за путівки на Паралімпіаду в Токіо буде чемпіонат світу, який пройде у вересні в Кореї. Софія Козаренко, Віктор Сембратович, «Правда спорт», телеканал НТА. І це все на сьогодні. Нехай здобутки ваших улюблених спортсменів дають натхнення здобувати власні перемоги. Побачимось!